20 гривень замість 5. Парковки у місті подорожчають. Та от куди йдуть ці кошти? За оцінками експертів, за рік доходи від паркування сягають 100 мільйонів гривень. З них 12 йдуть у вигляді податку до міського бюджету, а могли б усі 100. Чому так відбувається і хто отримує прибуток? Дивіться у наступному сюжеті. Підвищення вартості парковки в Одесі – питання вже майже вирішене. Єдина інтрига – наскільки саме. Парковка буде дорожати. Це офіційний документ, який готується, він буде прийнятий на ісполкомі. Це регуляторний акт, тому потім він має пройти регуляторну службу. Планується, що це буде 20 гривень, але це залежить 20 гривень в час. Це залежить від економічного просчету, від того, все це утвердить ли управління економіки. В общем, це велика складна процедура, і, може бути, це там буде десь к февралю. Люк марта повищення. За ці кошти мало б бути організовано паркомісце з розміткою і термінал, в якому можна сплатити стоянку. Та натомість паркомати пошкодили чи вкрали, а гроші за парковку отримують невідомі. Замість паркоматів під знаком про платне паркування лише люди у яскравих жилетах, які від камер ховаються. Жаліються працювати більше ніде, бо вони на пенсії, а копійку заробляти треба. Та замість нормальної парковки тут ані розмітки, а не реального нормального паркування. Ось подивіться, як запарковують тут автівки. По якому праву ви деньги у людей берете? Камеру, я вам скажу все. Я йду сюди, буду витягнути, не хочу зустріти тринку. Не хочу зустріти. Ну, морози, дощ, снег. Ну, люди мені віддають поработати. Ну, всі, на цьому, тут очки у нас, одні пенсіонери і інваліди. Ось цей кусочок. Ми від чого вийдемо сюди робити? Тому що нам, нас нігде не візьме. Нагадаю, за законом України парковку необхідно сплачувати лише через спеціально обладнаний апарат. Тобто, фактично, віддаючи гроші ось таким паркувальникам, ви сплачуєте їх в кишені бізнесменів, а не у міський бюджет. В мерії ситуацію поки не коментують, доки не буде остаточного рішення. Івана Герсимчук, Валентин Мірза, 7 канал.